Українські оборонці просунулись на 1200 метрів на деяких ділянках фронту. Про це розповів речник східного угруповання військ Сергій Череватий. Зокрема, успіх є і на Бахмутському напрямку. Ми, скориставшись тим, що ворог проводить ротаційні заходи, скориставшись тим, що вони ще ті підрозділи, які заходять, не до кінця знають місцевість, не провели відповідні рекогносцировки, злагодження. Ми нанесли удари і вже протягом декількох днів проводимо штурмові дії. За попередню добу наші підрозділи на деяких ділянках просунулися загалом до 1200 метрів. Це ми все проводимо в рамках оборонної операції, яка вже багато місяців триває. І наше головне завдання – максимально шкодити ворогу, максимально вибивати його бойовий потенціал. До цього це ми зробили з підрозділами терористичними Вагнера. Зараз це робимо з мотострілецькими та повітряно-десантними підрозділами ворога. Володимир Зеленський звільнив очільника Гостомельської селищної військової адміністрації Сергія Борисюка на тлі скандалу з можливим привласненням грошей на відбудову. На початку тижня проєкт «Вірус.Інфо» опублікував розслідування, в якому йдеться про те, що гроші за роботу з відновлення Гостомеля отримують фейкові ФОПи і фейкові ж компанії. Наприклад, за документами працює пенсіонерка з Миколаєва, яка свою причетність простовує, або священник Удікач з Рівненщини, або мешканець тимчасово окупованого Донецька. В Гостомельській адміністрації пояснили свої дії наслідками повномасштабної війни і необхідністю проводити закупівлі швидко. А також заявили, що не зобов'язані перевіряти підрядників. Роздачою коштів на відбудову Гостомеля зацікавилися і в економічному, в Бюро економічної безпеки. Повідомляють, що посадовці адміністрації могли привласнити 5 мільйонів гривень на публічних закупівлях робіт з відбудови міста. Розкрадання на ремонті укриттів виявили у столиці. Загальна сума, яка не пішла на облаштування сховищ – 1 300 000 гривень. Про це повідомили в прес-службі Київської міської прокуратури. У Святошинському районі правоохоронці повідомили про підозру двом громадянам. Йдеться про екс-керівника управління будівництва районної держадміністрації і директора приватної фірми. Замовник уклав договір з підрядником на проведення ремонтних робіт в укриттях, але роботи ніхто не виконав. Натомість гроші забрали собі. Крім цього, в Голосіївському районі повідомили про підозру керівнику підрядної організації. За інформацією слідчих, торік чиновники забезпечили підконтрольному товариству перемогу в тендері на ремонт бомбосховищ. Після робіт підрядник вніс до документів неправдиві відомості про обсяг і вартість виконаного. Експертиза ж визначила, що учасники оборудки обікрали столичний бюджет на понад 500 тисяч гривень. Скіфське золото таки мають повернути Україні, і це рішення Верховного суду Нідерландів. Він підтвердив рішення апеляційного суду Амстердаму у жовтні 2021 року щодо скіфського золота. Тоді Феміда ухвалила, що Україна має законний інтерес у захисті своєї культурної спадщини. Музеї Криму подали касаційну скаргу до Верховного суду щодо рішення апеляційного суду, але цю скаргу відхилили. Судова тяганина завершилася. Музей Алерта Пірсона в Амстердамі має передати тепер мистецький цінності державі Україна, а не музеям Криму. Судовий процес тривав майже 7 років, а сам конфлікт розгорівся після окупації Криму. Саме звідти у 2014 році до Нідерландів поїхала колекція археологічних та історичних скарбів. Поки тривала виставка, Росія остаточно анексувала півострів, а маріонеткова влада Криму заявила свої права на експонати. Колекція скіфського золота нараховує понад 500 000 експонатів, їх оцінюють майже в 1 000 000 євро. Зараз цінності зберігаються в музеї Амстердама. Колишньому президенту США Дональду Трампу висунули кримінальні звинувачення. Вони стосуються справи про неправомірне поводження із таємними документами. Про це повідомляє CNN. Інформацію підтвердив і сам Трамп. Він заявляє про свою невинуватість. За словами екс-президента, його зобов'язали з'явитись до федерального суду в Майамі у вівторок. Як стверджує адвокат Трампа, звинувачення висунули за 7 пунктами, зокрема у перешкоджанні правосуддю, знищенні або фальсифікації записів, змові та неправдивих заявах. Справа стосується зберігання колишнім президентом конфіденційних документів у його резиденції у Флориді після того, як Трамп програв президентські вибори у 2021 році. Звинувачення як злові Білого Дому висувають не вперше. У травні федеральний суд визнав Трампа винним у справі про сексуальне насильство над журналісткою і письменницею Джин Керрол і зобов'язав сплатити жінці 5 мільйонів доларів. 4 квітня екс-президента формально заарештували за звинуваченнями у
скоєнні 34 кримінальних злочинів. Переважно це фальсифікації документів та викуп комплектуючих матеріалів. В часі новин цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим. Ми за хвилиночку повертаємось до марафону і поговоримо знову ж таки про евакуацію на Херсонщині, зокрема про евакуацію маломобільних людей. Тому дочекайтеся. Ми завжди з тобою і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на Ютуб 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Ми працюємо на Східному фронті від 2014 року. Однак останні півроку виконуємо свою роботу завдяки вашим благодійним внескам. За час нашої роботи на передовій ми намотали десятки тисяч кілометрів. Подекуди це вже тимчасово окупована територія. Ми їздимо у саме пекло, де військові виборюють нашу перемогу. Ми їхали туди, де падають міни та гради, щоб показати вам справжню війну і справжніх героїв. І це завдяки кожній вашій гривні. Ми заправляли машину, винаймали житло і, звісно ж, везли бійцям смаколики. За півроку наших відряджень ви перерахували нам більше, ніж півмільйона гривень, щоб Україна та світ знали правду. Дякую. Я думала, говорити це чи ні, бо я знаю, що буде однозначно якийсь шквал критики. Хтось має про це сказати, хтось має знайти в собі сміливість сказати і пояснити, чому саме так. Отже, станом на сьогодні, на початок літа 23-го року, я вважаю, що ми війну програємо. Поясню. Втрати в нас зараз йдуть в середньому 1 до 2, 1 до 3. На певних ділянках один до одного, на певних один до чотирьох. Але я говорю про якісь середні цифри. Важливо підкреслити, я не володію ніякою секретною інформацією. Це те, що я знаю з боку своїх побратимів, посестер, приїжджаючи на фронт, постійно з цим працюючи. Так як війна – це математика, то нам потрібно розрахувати, скільки потрібно росіян було загиблих, щоб було, на одного українця. І якщо ми розуміємо, що їхній мобілізаційний потенціал в 5-6 разів більше, тоді ми розуміємо, що війну на даний момент ми програємо по людям. Вони вміють грати вдовг. Нам потрібно, щоб на одного українця гинуло не менше 1 до 7, 1 до 8, 10-15 росіян на одного українця. І зробити це можливо тільки воюючи розумно. Це готувати особовий склад і максимально застосовувати екосистему технологій, в якій є дрони, в якій є програмне забезпечення, системи ситуаційної обізнаності, там ті ж українські розробки типу там Кропива, Дельта і інші, в якій є сталий зв'язок, в якій є можливість управляти полем бою і так далі. Повторюю, я вважаю, я це говорю не для того, щоб там якусь спричинити паніку, так от. Марія сказала, що війну ми програємо. Я це говорю до того, що нам не можна розслаблятися.